У Рівному не розминулися два легковики, травмувалися пасажири обох автомобілів. Аварія трапилася близько 18-ї години на вулиці Київська, неподалік автозаправної станції. За попередньою інформацією, винуватець ДТП – водій ВАЗівки. Попередньо відомо, що водій автомобіля ВАЗ, 53-річний житель Здолбунівського району, не надав перевагу у русі 44-річному водію автомобілів Міцубіші, внаслідок чого і трапилася дорожньо-транспортна пригода. У результаті ДТП постраждали пасажири обох транспортних засобів. 53-річну дружину водія ВАЗу госпіталізували у центральну міську лікарню. У неї закрита черепно-мозкова травма. А 42-річного жителя столиці, який травмував шию, після надання допомоги відпустили додому.